Доброго вечора, кажу усім глядачам каналу ТТБ. Сьогодні на Суспільному телебаченні стартує новий всеукраїнський проект «Звіти наживо». Відсьогодні у нашій студії щомісяця звітуватимуть чиновники різних рангів державної влади та місцевого самоврядування. І на старті нашого проекту голова Тернопільської обласної державної адміністрації Степан Барна. Голова Тернопільської обласної державної адміністрації, брат народного депутата від блоку Петра Порошенка Олега Барни. Народився 9 жовтня 1979 року у Негирянці Чортківського району Тернопільської області у вчительській родині. У 2001-му закінчив історичний факультет Тернопільського педуніверситету. Через 3 роки отримав економічну освіту в Тернопільському національному економічному університеті. В 2004 році розпочав політичну кар'єру в громадському секторі Всеукраїнської громадської організації «Наша Україна» в Тернопільській області. Через 2 роки був обраний депутатом Тернопільської обласної ради. З 2007 до 2011 років голова Всеукраїнської організації «Молодіжний союз «Наша Україна». З 2011 до 2012 заступник директора спільного україно-німецького підприємства «Тербаугіпс». З 2012 до грудня 2014 року заступник директора товариства «Протекшн Груп». Крім цього, працював у партії «За Україну» В'ячеслава Кириленка на місцевому рівні, яку очолював Роман Заставний. Пізніше став членом партії блоку Петра Порошенка, а в грудні 2014 року до квітня 2015 був народним депутатом України 8-го скликання, доки президент не призначив Степана Барну головою Тернопільської обласної державної адміністрації. Доброго вечора, Степане Степановичу. Добрий вечір. Я хочу акцентувати, що наш ефір ви можете не тільки дивитися, а ще й слухати на хвилях Українського радіо та Тернопільського обласного радіо. Отож, налаштовуйтеся на хвилі нашого радіо. Можете починати скаржитися, що ви не так часто до нас приходите. Добрий вечір, Аню. По-перше, хочу уточнити, що деякі неточності. По-перше, я не працював ніколи в політичній партії «За Україну». Я був помічником народного депутата В'ячеслава Кириленка. Це правда. І не розумію прив'язки, там Роман Заставний. Ми багато друзі часу, і я не бачу жодної такої якоїсь політичної підв'язки, яку ви намагаєтеся зараз десь нав'язати. Але попри те, я хотів би подякувати вам за таку можливість, яка вдалася мені вперше як голові адміністрації за рік часу попасти на ефір Суспільного телебачення. Це приємно, тому що вперше за багато років, нарешті, ми отримали можливість, навіть як представники влади, попасти в ефір і висловити позицію не тільки проти, а й за. Ми бачимо, що ми тішимося, що ми не стали частиною цієї інфографіки. Щодо цього графіку, хотів би вам сказати, що сьогодні 80% людей області переконані в тому, що ми замало інформуємо. Це не селекторна нарада, це ефір. І я прокоментую, що це відеоінформація щодо того, що ви розміщуєте свої відеоматеріали чи друковані матеріали за гроші на інших виданнях. Тобто ви знайшли десь інший... Дозвольте вас поінформувати. Значить, по-перше, тут є представники різних ЗМІ, і в тому числі ви. Хочу сказати, що ви мене ані за гроші, ані без грошей сюди не запрошували. Ні, я просто хотів... Раз, два. Що стосується джинси, я вас інформую, так моя діяльність як голови адміністрації є активною і спрямованою на інформування людей про свою діяльність. Що не робить багато інших голів адміністрації, вважають за непотрібне це робити. Скажіть, на це витрачаєте кошти? Значить, на це не витрачаються кошти, або витрачаються кошти обласного бюджету в межах визначених асигнувань на інформування людей про діяльність органів державної і влади або місцевого самоврядування. Ми зазначимо, що за 3 місяці 2017 року щонайменше 70 тисяч гривень з обласного бюджету було витрачено на розміщення. Значить, бачите, може бути цілком точно в цьому питанні, але ця сума не є настільки велика, щоб сьогодні предметом було аналізу такого глибокого. Ми не маємо з чим порівняти, Степане Степановичу. І затратили набагато більше часу на розмову, ніж вас коштує 1 хвилина ефіру. Ми безкоштовно сьогодні з вами тут спілкуємося. Сьогодні безкоштовно. І зазвичай так і буде, і так і було. Буду вдячний, якщо така традиція продовжиться. Хочу отримати запевнення від вас. Запевнення від руху часто, що ми дамо можливість висвітлювати позицію обласної державної адміністрації
прямому ефірі регулярно. Степане Степановичу, лише за цей тиждень три начальники ваших управлінь були в нашому ефірі. Це понеділок, середа і четвер. Ані, дозвольте. Я вперше за рік часу на Суспільному телебаченні в Тернопільській області. Для мене було незрозуміло, чому формати, які давали можливість спілкуватися в прямому ефірі жителями області, були викреслені. Тому що хтось визначив по-іншому. І отримуючи одночасно по 300 тисяч заробітної плати, наприклад, як ваш керівник. У мене 300 тисяч гривень заробітної плати немає, на відміну від пана Аласанії, якщо ми так чітко ставимо питання. Ми не будемо зараз говорити про офшори президента і таке інше. Степане Степановичу, давайте. Я дякую вам за можливість, я її озвучу. Добре, ну оскільки це звіти наживо, так і ви маєте можливість розказати про свою діяльність, проінформувати, тому ми просимо вас, є час, за яким ми не будемо вас перебувати, про що є розказати важливого, що сталося за рік. Я би хотів, щоб ви мені задавали питання, раз за формат такого гарного спілкування. Ну це звіти наживо, тобто якщо вам є про що сказати. Якщо би я хотів прозвітувати, прийшов на прес-конференцію або організував прес-конференцію, я думаю, що... По-перше, якби ви маєте запитання, я би хотів, щоб скористалися можливістю і задали мені ці запитання. Добре, ми хочемо, оскільки ви відмовляєтеся так, від цих 5-10 хвилин, про які ви можете проінформувати область про свою діяльність. Ви давайте так. Ви скажіть мені, ми ж доготувалися до ефіру, правильно? Буде правильно. Ну, як ви були повідомлені ще 2 тижні тому? Дивіться, я не знаю, там я орієнтуюся в загальних питаннях, там питання децентралізації. Якщо ви хочете про децентралізацію, я вам розкажу про децентралізацію дуже багато. Якщо ви хочете про медицину, я вам також можу розказати. Скажіть, що у вас предметно цікаво? Чим ви найбільше пишаєтеся за останній рік? Знаєте, за чим я пишаюся? Пишаюся тим, що вперше, мабуть, за всю історію Тернопільської області, в області жодна посада не продається. І це знають всі в цій області. Я пишаюся тим, що за три роки останніх жоден аграрій, на відміну від попередніх часів, не приносить по 2-4 долара з гектара щороку. Я пишаюся тим, що сьогодні ми маємо можливість спілкуватися з людьми і не ховатися від людей. І я пишаюся тим, що ми конкретні справи робимо все в селі області, де відкриваються садочки, школи, де створюються нові умови для життя людей. Коли формується 40 об'єднаних територіальних громад, які сьогодні отримали реальні можливості не за вказівкою Барни, прем'єра, Порошенка, але реалізувати себе і створити умови для того, щоб люди нормально проживали в цьому селі. І таких прикладів безліч. В абсолютних цифрах можу про це дуже багато говорити. На прикладі сформованих бюджетів власних доходів. Якщо ми аналізуємо 2014 рік, власні доходи всіх рівнів бюджетів, починаючи від сільського, районного, обласного, всіх міських, сумарно складали власні доходи 1 мільярд гривень. Зараз 3,8. Ми маємо сьогодні, 3,8 буде в цьому році. Ми маємо 3,2 за підсумками 2017 року. Я вважаю, що це здобуток. Тому що нам вдалося за рік часу, тільки минулий, відкрити десь понад 1,5 тисячі суб'єктів господарювання на території області. Більше як 7 тисяч людей знайшло роботу. Відкрилися нові підприємства, які з іноземними інвестиціями прийшли в область і створюють робочі місця не на 100-200 робочих місць, а на 1000 робочих місць. Чи можемо ми сказати про інвестиції якусь конкретну цифру? От скільки мільйонів? Так? Значить, я вам скажу в абсолютній цифрі за всю історію. Ні, давайте за рік. Почуйте. За всю історію Тернопільської області, а Тернопільська область це період незалежності, це майже 26 років. 26 років було інвестовано прямих іноземних інвестицій на загальну суму 42 мільйони доларів. Це всі інвестиції? Загальна сума інвестицій, прямих іноземних інвестицій 42 мільярди доларів. Мільйони доларів, перепрошую. Але одночасно ми говоримо про ті показники, які ми отримуємо за підсумками минулого року. І тут є інші показники соціально-економічного розвитку, це реальні інвестиції в реальний сектор економіки. Це тоді, коли бізнес інвестує свій розвиток. І в даному випадку ми говоримо і про вітчизняний, місцевий бізнес, ми говоримо про бізнес іноземний, але котрий реінвестував свою діяльність тільки за минулий рік більше як 6,8 мільярда гривень. Це є конкретний результат. Я пишаюся тим, що в минулому році реалізували за кордон продукції підприємства області на загальну суму 380 мільйонів доларів.
Це колосальний дохід, це колосальні капіталовкладення і реальна валютна виручка, котра прийшла в економіку області. Так, нема чим похвалитися, бо очевидно, що люди відчувають зміни тоді, коли зміни є в кишені. Ну, щоб ви розуміли, для порівняння, найбільшим інвестором для області все одно є заробітчани, які щороку 40 мільйонів доларів передають. Але ми маємо іншу складову, що ми маємо зрозуміти, що сьогодні жоден підприємець не скаже, якщо він працює часто в області, платить податки, піднімає середню заробітну плату, що до нього хтось прийшов, пожежник, поліцейський, держпослужба, праця і так далі, і почав тероризувати і не давати йому працювати. Тому що політика нашої команди якраз полягає в тому, щоб створити умови для роботи цього підприємства. І ми будемо це робити завжди. Бачите, чудово, а ви відмовлялися від свого ефірного часу. Давайте ми приймемо телефонний дзвіночок від глядача. Скажу 25-25-97, номер нашої студії. Будемо по можливості приймати всі телефонні дзвіночки. Доброго вечора. Телефон зірвався. Спробуйте ще раз. 25-25-97. Також у нас є стрім на Фейсбуці. Можете там ставити свої запитання. Ну, власне, ми згадали кілька обіцянок, що ви обіцяли минулого року, і поки що, де ми не бачимо результату. Давайте подивимося, згадаємо першу з них. Висловальний канал в себе включає два етапи. Перший етап – це буде споруджена акваторія і все, що потрібно для проведення змагань, а в подальшому буде вже будуватися готелі, будуть будуватися спортивні зали, тренажерні зали, буде гостиничний ресторанний комплекс для того, щоб тут можна було приїжджати спортсменам і проводити навчально-тренувальні збори. Плануємо на слідуючий рік проводити вже попередні змагання чемпіонату України на цьому, вже коли вже буде достатньо нам всіх цих умов. Минулого року цей проект був не реалізований, хоча кошти міської ради були виділені. Виконавцем робіт, замовником робіт, хто підписував угоди і отримав фінансування, було управління капітального будівництва обласної державної адміністрації. Власне, відповідальними за проведення робіт є саме вони. Вони оголошували тендерні процедури, не займалися підготовкою і організацією робіт. Оскільки роботи в минулому році не були виконані повністю, відповідно, кошти були повернуті назад до міського бюджету і до державного бюджету. Давайте ми прокоментуємо цю обіцянку за хвилинку, тому що в нас є дзвінок. Додзвонилися. Доброго вечора. Будь ласка, запитуйте. Яка судьба спортивної бази в Підгородньому? Дуже вам дякую за запитання. Спортивна база у Підгородньому. Дуже коротко. Яка доля? Питання бази Підгороднього обговорювалося на останньому засіданні бюджетного комітету Верховної Ради України в Тернопільській області, яке відбувалося буквально кілька днів тому, минулого тижня, і вчора на засіданні у Києві. Хочу відзначити, що в мене принципова позиція – база має бути передана на баланс Міністерства молоді і спорту. На основі бази має бути створено Центр олімпійської підготовки біатлоністів, які будуть фінансуватися і утримуватися за рахунок державного бюджету. Щодо діючих власників, я категорично не сприймаю, коли громадська організація, яка отримувала «Колос», отримувала від обласного бюджету майже 500 000 гривень кожного року і жодної гривні не вкладала в розвиток біатлонної бази. Тому це недбальство треба припинити. І коли до мене люди звертаються з проханням спортсмени включити світло, а громадська організація звертається до обленерго виключити світло, то це, м'яко кажучи, цинізм. Можемо говорити іншого про порядку, терміни? Іншого порядку навести з біатлонною базою, як передати її на баланс держави, нема. Коли? Скажу так, зараз сформована робоча група. Її очолює один з заступників міністра молоді і спорту Жданова. Міністр сам був також присутній на базі. Вони напрацьовують цю пропозицію. Я сподіваюся, що в цьому році ми цей проект реалізуємо. Повернемося до обіцянки щодо водної арени. Ми пам'ятаємо, що це був дуже масштабний проект з фонду регіонального розвитку. Це 11 мільйонів гривень. Цей проект, ну, по-перше, треба зразу сказати, обіцянка не скасована. Вона буде реалізована. Чи правда, що кошти повернені назад до державного бюджету? Правда. Чому? Пояснюю чому. Тому що треба розуміти, що чия вина? Ну, дивіться. Ви зразу шукаєте вину. Так, тому що мені шкода 11 мільйонів гривень. Шановна Ганно, мені шкода було, якби вкрали гроші.
Але коли повертаються гроші, а потім знов ми їх повертаємо. Але ми могли їх вкласти в щось інше. Я вас інформую. Добре, якщо, чому проблема? Якщо, дивіться. От зараз ми маємо приклад дороги Тернопіль-Львів, Н-02. Ми вклали в цю дорогу по постанові Кабінету міністрів, майже 300 мільйонів гривень було виділено. Степан Степанович, про дорогу ми поговоримо пізніше. Мене. В серпні місяці минулого року освоїли, практично не освоїли, майже 70 мільйонів гривень. 70 мільйонів гривень мали освоювати, на вашу думку, напевно, під час падіння стігу. Ви би сприйняли цю позицію? Напевно, що ні. Ну, так само і я не міг сприйняти позицію, коли б якась частка грошей була б з водної арени Тернопіль не спрямована на будівництво самої водної арени. Тобто не встигали, правильно? Тим менше, гроші повернулися в міський бюджет, в частині міста Тернополя. Вони зараз рішенням сесії міської ради назад повернуться на будівництво. І роботи, як ви бачите, дотепер не зупинялися. Вони будуть продовжуватись. Гарантую одне, що перша черга реалізації цього проєкту буде завершена до кінця літа. Ну, звісно, тому що вже є фірма, яка виграла тендер і почала, звичайно, і мала почати роботи. Звичайно, але грошей... бо ніхто не буде чекати, і вона буде робити, і буде завершений об'єкт. Ви не хвилюєтеся про те, що фірма «Авакспроф», яка виграла тендер, є фігурантом кримінальних проваджень щодо розтрати державних коштів? Дорогенька моя, ну, так чи дивіться, ні? Я вас... це був прозорий тендер. Будь-яка фірма могла зголоситися. І ця фірма сьогодні обслуговує майже 1,5 тисячі кілометрів доріг в Тернопільській області. Покажіть мені, дай вас інформую. Тому вона зможе не встигати потім я робити інформую. Нашу арену водну. Другий момент. Близько 1,000 кілометрів обслуговує в Львівській області. Питання в іншому. Якщо є підприємство, ну, по суті, треба розуміти, що зараз будь-якого жодне підприємство, яке є на території області, яке має відносини з бюджетом, не є предметом кримінальних проваджень. Тому що контроль за ефективністю використання коштів – це питання номер один з боку держави. Все, ми зрозуміли. Тобто цього року арена буде починати будуватися. Якщо по факту не буде реалізований проєкт, буде знову відкрита кримінальна вже справа по цьому, і вже буде конкретно сидіти людина, яка буде причетна до зловживань в цьому питанні. Ну, власне, я хочу, щоб ми вже цю тему точно закрили і перейшли до того, що хвилює більшість наших глядачів. Це соціально-економічний розвиток, заробітні плати і таке інше, і соціально-трудові відносини. Попри те, що в нас величезний приріст середньої заробітної плати, це більше, ніж в загальному по всій Україні, і це не може не тішити, все одно ми... Вже також були передостанні, але тепер знову останні за рівнем середньої заробітної плати в Україні. Чому? Це природній процес. А ми можемо змагатися, наприклад, з Хмельницькою областю, де є атомна електростанція. І середня заробітна плата... Але Чернівецькою і Чернігівською можемо. Почуйте. І середня заробітна плата на атомній електростанції складає 20 тисяч гривень. Ми можемо змагатися з Чернівцями, в якої протяжність кордону з Румунією, з Євросоюзом, складає приблизно 700 кілометрів. Ми можемо змагатися з іншими областями, котрі не були зосереджені, наприклад, на тільки сфері діяльності аграрний комплекс. А в переважному випадку 70% валового внутрішнього продукту це формує АПК в Тернопільській області. І ми маємо вже з цього виходити. Інше питання, що тут ми присутні і ми ведемо реальний діалог сьогодні з сферою сільського господарства, з аграріями, щоб піднімати частку, наприклад, сплати земельного податку. І ми вже дійшли до майже 10% з трьох. Добре, ми зрозуміли, ви робите все можливе для того, щоб цей показник підняти. Про середню заробітну плату по АПК, то ми говоримо вже сьогодні про середню заробітну плату 10 тисяч гривень. Так, ми зрозуміли, що ви робите все можливе, щоб цей показник підняти. До нашої студії приєднався спікер, який також має кілька запитань. Це голова обласної ради профспілок в області Андрій Присяжний. Прошу, якщо є запитання, коротко. Добрий вечір, Степан Степанович. Ви вже згадували у своїй попередній частині розмови про те, що протягом попереднього року було створено близько 7 тисяч нових робочих місць. Але, на жаль, ці робочі місця новостворені поглинає процедура скорочення робочих місць. І тому ми маємо зараз таку картину. За останні 3 роки чисельність платників єдиного соціального внеску в області скоротилася. З 210 тисяч до 180
6 тисяч осіб. Це приблизно на 12%. От я би хотів, щоб які ваші міркування з цього приводу? Дякую, Андрію, за запитання. Цілком можна припустити, і я тут не виключаю складової іншого характеру, але я аналізую в абсолютних цифрах. Коли я говорю про 7 тисяч створених робочих місць, я абсолютно чітко рахую кількість робочих місць, котрі були скорочені. І ми розуміємо з вами, як члени колегії обласної державної адміністрації, що в абсолютній цифрі у нас вперше за багато років є приріст. Порівняно з підприємствами, котрі реєструються, з тими, котрі закриваються. І цей приріст набагато позитивніший, ніж ви вважаєте. Але, тим не менше, я не дискутую з цього приводу. Я лише можу зрозуміти одне, що якщо ми аналізуємо в розрізі Тернопільської області, якщо ми бачимо підприємство, наприклад, Сумітому у Чорткові, зараз ви знаєте, скільки працює на підприємстві Сумітому людей? Майже 4 тисячі чоловік. Зараз в Байківцях майже 4 тисячі, в Чорткові 1000 людей. Так. Ви знаєте, скільки вакансій є в Чорткові? В принципі, я вам скажу, 2,5 тисячі вакансій. Проблема не в робочих місцях. І не проблема в тому, що люди не мають роботи. Проблема в середній заробітній платі. Звичайно. Я тут з вами повністю погоджуюсь. І дійсно, коли людина стоїть перед вибором поїхати на заробітки за кордон і на аналогічному підприємстві отримати втричі більше заробітну плату, ніж тут, вибір логічний там. Але наше завдання – зробити все для того, щоб ті підприємства, котрі працюють тут, вони максимально піднімали середню заробітну плату. Це раз. Два. Є в нас ще багато запитань. Я думаю, що ви… Середня заробітна плата, я би хотів доповнити. Пан Андрій, він ще, напевно, скаже, що середня заробітна плата у нас чітко прив'язана до заробітної плати державних службовців. І категорії людей, котрі отримують заробітні плати з державного бюджету. Ми отримали відповідь на ваше запитання, і ви задовольнили нашу... Степан Степанович, тепер теж питання, воно дотично стосується і заробітної плати. За підсумками 2017 року, місцевими бюджетами області не використано більше 148 мільйонів освітньої субвенції. Це на кожного педагога було недоплачено 8700 гривень у рік. От скажіть, будь ласка, ваша точка зору, це була така стратегічна задумка, чи просто хтось не проконтролював, не врахував про те, що ці гроші не використані? Я розумію, вони перейдуть на цей рік, але рівень інфляції за січень місяць 14%, тому ми вже можемо вважати, що з тих 148 мільйонів 14% і пропаде. А тих 148 мільйонів – це і вищий рівень заробітної плати, нехай на якісь десятки гривень і плюс єдиний соціальний внесок плюс податки в місцевий бюджет. Пане Андрію, з вами цілком згоден, але інформую вас, що, на жаль, сьогодні 40% території області – це є об'єднані територіальні громади, які мають прямі міжбюджетні відносини з Кабінетом міністрів України. І вони фактично самі приймають рішення про те, куди їм ці кошти спрямувати. І я так розумію, що в більшості випадків вони не керуються тим, як підняти середню заробітну плату по сфері освіти, а керуються тим, як здійснити і спрямувати ці кошти на капітальні видатки за підсумками року, як кошти вільного залишку, і ми зрозуміємо, що ці кошти зараз можуть бути спрямовані на придбання комп'ютерів, на утеплення шкіл, на придбання сучасних кабінетів хімії, фізики, лабораторії. Так, от я хочу, звичайно, я хочу дану відку подискутувати, тому що я розумію, капітальні видатки, вони теж потрібні, але заробітна плата – це є головне. І коли ми вели попередні роки дискусії, доплата за престижні педагогічні праці, вона нас коливалася від 1% сміхотворно там, до 20%, і з місцевими бюджетами ведеш розмову, хлопці, чому ж ви не даєте 10, 15, 20, немає грошей, немає грошей, а потім виявилося, що вони ще не використані. Пане Андрію, я з вами в цьому питанні згоден. Давайте будемо разом піднімати питання перед Кабінетом міністрів щодо того, щоб розширити повноваження голів обласних державних адміністрацій в частині здійснення контролю над рішенням органів місцевого самоврядування. Станом на сьогоднішній момент жоден орган не виконує функції загального нагляду. Відповідно, легальних процедур вплинути на рішення органу місцевого самоврядування
в обласної державної адміністрації немає, і ви це знаєте. І сьогодні ми з цією проблематикою стикаємося навіть в розрізі інших питань. Зокрема того, що з власних доходів, наприклад, в окремих об'єднаних територіальних громадах 70% спрямовується не на капітальні видатки, не на школи, не на заробітні плати в школах, а, наприклад, на утримання апаратів. І ця проблематика має місце, її треба вирішувати разом. Я одну ще деталь додам. Чому саме так виникає, складається ситуація? От візьмемо об'єднану територіальну громаду. Дуже коротко, нехай там буде 10 тисяч мешканців, так? А цих людей, які мають трудові відносини із територіальною громадою, не так-то багато. Це може бути одна, дві, три школи, дитячі садочки, можливо, лікарня. Це назбирається декілька сот чоловік. А керівництво громади націлене на майбутні вибори. Їм же ж треба, щоб прийшли люди, проголосували, а це здебільшого пенсіонери. Тому дійсно вони роблять ці речі, які сподобаються більшості категорій населення цієї громади. А вже на ці трудові ресурси, на цих людей, які створюють вартість додаткову чи іншу. Пане Андрію, в мене є пропозиція. Значить, 24 березня в сесійній залі обласної ради буде відбуватися збори голів об'єднаних територіальних громад, сільських рад, міст. Це взавтра? 24-го, тобто на наступний тиждень. Ні, сьогодні 23 березня, завтра 24. Через тиждень, перепрошую, бачите. Добре, ви запрошуєте пана Андрія. Запрошую вас. Чудово. І ми разом поставимо це питання. Ми будемо піднімати тему сільської медицини, сільських доріг. Я вам дуже дякую. І розвитку кооперативної групи. Я знаю, що у вас було ще дуже хороше запитання. Це має створити робочі місця. Бачите, це ви вже створити можливості для додаткових навели діалог, конструктив для майбутньої співпраці. Знаю, що у вас було ще не дуже цікаве запитання, але в нас дуже багато блоків. Якщо запитання пам'ятаю, потім ми можемо його ще поставити, якщо буде час. Нагадую, 25-25-97, якщо у вас є запитання, телефонуйте. Далі ми переходимо до вашої наступної обіцянки. Виконали чи не виконали, будемо далі коментувати. Сьогодні, в цьому році, ми поставили за мету собі реалізувати проект добудови Державного архіву Тернопільської області. В цьому питанні ми отримали підтримку і розуміння з боку президента України Петра Порошенка. І сьогодні ми маємо доручення прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана щодо здійснення продовження фінансування даного об'єкту. Що з Державним архівом? Ми будемо продовжувати його робити. Ви обіцяли його зробити до 2017 року? Не могли його зробити, тому що кошти були виділені спецфонду. А кошти спецфонду можуть бути спрямовані лише на ліквідацію наслідків аварії. Відповідно, по підрахунках спеціалістів і Державної служби надзвичайних ситуацій, спецфонду ми могли лише використати 1 500 000 гривень. А цього недостатньо для того, щоб здати об'єкт. Станом на сьогоднішній момент нами прийнято рішення сфінансувати даний об'єкт за рахунок коштів фонду регіонального розвитку з співфінансуванням з обласного бюджету, з тим, щоб в цьому році цей об'єкт був зданий. У 2018-му. Ну, будемо намагатися в 2018-му. Справа в тому, що в частині будівельна складова складає приблизно 5 мільйонів гривень. Все решту – це придбання обладнання. Так, ми вас почули. Ми вас почули. Далі хочу, щоб ви поговорили про дороги. Вже з 1 січня дуже багато доріг. Це 3500 кілометрів мали перейти під ваше підпорядкування. Зараз фірма Global Build Engineering, привіт, займається обслуговуванням цих доріг, якщо я не помиляюся. Що вам про цю фірму відомо? Не тільки Global Engineering, ще займається облавтодор, це зі слів, ще технобудцентр. Зі слів служби, керівника служби автомобільних доріг у Тернопільській області лише ці дві фірми. Тобто Тернопільський облавтодор і Global Build Engineering. Більше ні. Про цю фірму що вам відомо? Значить, ще раз скажу. Добре, нехай буде по-вашому. Я думаю, що тут Ігор присутній. Спочатку я вас запитую. Облавтодор сьогодні є розпорядником, приблизно здійснює обслуговування 2 000 кілометрів доріг, приблизно технобудцентр – 1,5, Global Engineering – 1500 доріг. І за Вахспо. Скажіть, будь ласка, скільки техніки є? Секундочку, я пробачаю, що ви за чиєю інформацією запитали Степана? Це, власне,
зі слів, як за чию інформацію? Ну, от хто вам сказав? Зі слів керівника служби автомобільних доріг у Тернопільській яких області. Яких доріг? Бо я маю карту з собою. Яких доріг вони? Якщо дороги місцевого значення. Тобто вони, ці дві фірми, їх обслуговують. Мене, власне, я вчора телефонувала до керівника, і нам не повідомили про кількість, про таке інше. Що це за нова фірма? Просто нам скажіть. Значить, давайте так, інформую вас. Значить, враховуючи те, що станом, що розпорядження мною, головою адміністрації, було підписане наприкінці минулого року, і дороги були нам передані службою автомобільних доріг, розпорядження і розпорядником доріг в Тернопільській області на 2 місяці так, цього кварталу. Я вас це не питала. Я вас залишилась, питаю, увага, чи знаєте ви щось залишився, про цю фірму? Залишився і облавтодор. Вони... Так. Який облавтодор, який вважає за потрібне фірми... Служба автомобільних доріг, а не облавтодор. Облавтодор, який вважає за потрібне, бере до фірми на субпідряд. Тобто я хочу сказати, що до нашої студії приєднався Ігор Васильєв. Я думаю, що навіть не треба відрекомендовувати, так? Ну, ми експерт з ремонту доріг, ми так можемо навіть назвати. Керівник громадського осередку «Автомайдан» в області. Але в мене ще було дуже багато запитань щодо цієї фірми. Якщо... Ми просто говоримо і з одної сторони, і з другої сторони... І один, і другий, ви обоє, ви праві. Це єдина проблема, то, що я вже рік б'юсь, що не можуть усвідомити держслужбовці. Я не говорю про Степана Степановича зараз особисто. Це ті, хто трошки нижче в нього кабінетами сидять. Що дороги розділені. І насправді ви правильно кажете, що служба автомобільних доріг, коли передала тих 1500, лишила собі 1500 кілометрів, щоб не вдаватись там 1356, так, часу конкретно, так. То інші, ті, що залишились місцеві, насправді облавтодор взяв собі в субпідряд фірму, про яку ви запитуєте, Building Engineering. Тобто... Так, але ми провели невеличке дослідження, шукали, чим займалася ця фірма, і вона нова, їй лише 8 місяців, і все, що вона зробила, це лише виграла 4 тендери на понад 1 мільйон гривень, де замовником є управління капітального будівництва Тернопільської обласної державної адміністрації. Я не знаю, що це в нас щойно було за відео, тому що я його не готувала. Так, давайте ми тоді ще зараз його подивимося. Насправді, чому я запитую? Я розумію, що Степан Степанович, може, не має жодного до того відношення, бо хтось взяв цю фірму на субпідряд, так? Але фірма, яка займається тендерами і покведу, це, в принципі, лише будівництво житлових приміщень, має обслуговувати дороги, в якої немає техніки. Мене це хвилює. Тому я вас питаю, чи це вас не хвилює? Що це, Ігоре? Хтось... Степан Степанович, я просто стояв тут з лаштунками, слухав перед тим, він говорив, що якщо буде доведено, що там неправильно перераховані кошти, то буде сидіти в тюрмі. То я приніс спеціально Степану Степановичу фотографії. Це можемо ще раз фірма, так, про яку ви говорили, Global Building Engineering. Вона взяла, значить, виграла тендер наприкінці року, в грудні місяці. Це те, що ви говорили, що зимою вже хватить робити. Це на сьогоднішній день, я не полінувався, сьогодні хлопці, показую вам в Козові, оце Building Engineering робило. Там, якщо не помиляюсь, це... Прикриття даху там, в школі, ні, так? Там я це реконструкцію. Чого? Фонду регіонального розвитку. Соціально-економічного розвитку. Фонду регіонального розвитку. Там зараз перехідний. Написано буде. Так, дивіться, там не справа в тому. Справа в цьому, що пан Кузів, так, УКБ, він, щоб ви зрозуміли, в повному обсязі майже проплачені гроші. Що це закінчені роботи. Вони мали бути закінчені... Бачите, до 17-го року, до кінця року 17-го, тобто до 1-го числа 18-го року. Це на сьогоднішній день, я вам показую фотографії, щоб ви розібрали. Більше того, вони не можуть зрозуміти ні керівник того, хто проводив тендер, і пан Кузяк, вони не можуть зрозуміти, бо вони кажуть, що хтось комусь угоду надавав, хтось додатково, от прошу... Так, як ви завжди кажете, що вор должен сидіти в тюрмі, тому що це людина, яка вас керує УКБ, вона вже має кримінальну справу по корупції, то ви повпливайте, будь ласка, на це. Це раз.
Друге, що би я вам хотів порадити, Степан Степанович, абсолютно не критикуючи, і ви... Я знаю, я вважаю щиро позицію людей, котрі займають конструктивну позицію, пропонують. Так, я вам карту приніс, ви просто пішли, не взяли. Я хотів, ви б зразу Ані карту показали, щоб ви розуміли, де дороги ті, де ті, і показали б шашкину з кузиком. Ви б нарешті розділили, так, ви б тоді не замальовували в рішення. Одна 1495 кілометрів доріг державного значення. Вибачте, ви можете сказати Ані правильно. N02. Це не моє. Так, це не моє. Все, я не маю ніякого відношення ні до фінансування, ні до ремонту, ні до того, що там появляться ями. Це все правильно ви кажете. Я хочу вам сказати одне. УКБ зараз проводить тендер. Я не розумію, чому вони не відмінили його, але на обслуговування доріг на цілу область. Я застерігаю адміністрацію, вас і УКБ в цьому. Чому? Тому що в 15-му, якщо я не помиляюсь, році, місто Тернопіль провело тендер і виграла одна фірма. Якщо ви пам'ятаєте сніговий колапс. Зараз адміністрація і УКБ проводить це саме на одну фірму, тобто не розбито на лоти. Може стати, це дуже просто, блокується, наприклад, рахунок фірмі, і вона не може ні виплачувати зарплати, люди йдуть, і ми будемо мати величезний колапс. Я тому хочу, щоб ви зрозуміли, зайдіть в Прозоро, там вже до анекдотів доходить, ви читайте мою сторінку, не знімайте тої мітки, я конструктивно буду вас критикувати. Там вже Кузів пан, він вже вів кусок дороги Вінницької області. Ви розумієте? Ми це відношення точно не маємо до тої дороги. Тому я б на вашому місці давно його звільнив, але якщо ви хазяїн барі. Дозвольте відкоментувати. Значить, перше, не знаю, хто вам розказує, що це має бути тільки один тендер. Наскільки я... Прозоро розказує. Вибачте, можна я... Ігор, я не дискутую. Я прихильник демонополізації. Тобто, однозначно, що монополії в області ніхто створювати не буде. Ні на ринку будівництва доріг загального значення, державного значення, ні на ринку місцевих доріг. В цьому я повністю консолідовану маю позицію з Ігорем. Тобто ми будемо зараз, до речі, сьогодні в мене якраз по цьому питанні була нарада, був присутній керівник служби автомобільних доріг, був присутній Кузяк. В нас дуже багато часу. Відповідає за цей напрямок Іван Богданович Крисак, перший заступник голови адміністрації. І вони отримали доручення відпрацювати варіант оголошення не одного тендера на загальну територію доріг, а на кілька лотів, які дадуть можливість поділити між кількома підприємствами. Ви вже на 5 лотів області поділили ці дороги, які мають ремонтуватися в цьому році. І, власне, справа по обслуговуванню. Добре, поки є Ігор, я хочу запитати, чи правда і чи так має бути, що зараз ці 3500 кілометрів дороги місцевого значення, які йдуть на вам на баланс, ви приймаєте лише дорожнє полотно, без обочин, без знаків, без оцих бордюрів захисних. Так, я не експерт, але... Значить, Аню, вам доповім, що відповідно до постанови Кабінету міністрів визначено пунктом чітко прийняти дорогу в існуючому стані. Тобто це... Ви розумієте? В існуючому стані. Ви хочете запитати, чи вони беруть смугу 32,5 метри від осьової лінії? Вони не можуть брати його по-другому. Це є загально прийнято. І, Степан Степанович, ви говорите, що в існуючому стані пані ведуча питає вас, чи знаки рахуєте, все приймаєте. Насправді, таке доручення мною було надано, і робоча група служби автомобільних доріг, і управління капітального будівництва на чолі з Іваном Богдановичем Красаком такі поїздки здійснює. І ця робоча група вже виїжджала кілька десятків разів, наскільки я знаю. Чому мене було не послухали, коли я в листопаді казав, що ви за 3 дні то не зробите, як мені обіцяли? Я ж вам казав, то мінімум 4 місяці. Ігор, в цьому випадку ви були праві. Я думаю, що хлопці мають можливість виправити цю ситуацію, і вони дотепер ще додатковою угодою відпрацьовують дороги і рахують всі знаки, які є в наявності на території області. Тобто я права, що спочатку... Була така проблема, і станом на сьогоднішній момент вони разом цим займаються. По сьогоднішній день, я вас інформую. Ще до кінця буде. І ще хочу запитати, 2 тижні тому Володимир Гройсман дав доручення створити робочу групу щодо перевірки якості ремонту доріг у 2017 році та ефективність використання державних коштів. Чи створена робоча група, хто в неї входить, і чи залучали ви експертів, які, в принципі, сертифіковані і можуть виміряти, можуть сказати конкретно. Тобто такі експерти є лише в Києві. Значить,
Аню, ситуація в нас наступна. Що якщо ми говоримо про аналіз доріг, я говорю про доріг, те, що сказав Володимир Гройсман, створити робочу групу і... Почуйте мене. Ну, таке я доручення ще не отримаю, як голова адміністрації. Але якщо ми говоримо про минулий рік, то ми можемо говорити лише про дороги державного значення. Насправді, функції будівництва, тобто замовника робіт, і технагляду здійснює служба автомобільних доріг в Тернопільській області. Вона залучає відповідну експертизу Укравтодору. Я зрозуміла. Тобто вам це завдання станом не поступало, ви його не виконували? Ми не маємо дотичного відношення до цього питання. Але, як зараз питання стоїть місцевих доріг, то зрозуміло, що ми маємо зараз працювати над тим, щоб був орган, який буде здійснювати технагляд. Якщо, наприклад, управління капітального будівництва є замовником робіт, то, напевно, воно не буде виконавцем. Це зрозуміло. Але за собою функції технагляду воно має зберегти, бо вони будуть відповідати за те, чи є дорога, акт на дорогу підписаний, зроблено чи не зроблено. І, відповідно, люди будуть, службовці, нести відповідальність. Але що стосується державних доріг, то, повірте, в нас в цьому випадку є конструктивна співпраця з особисто і Славоміром Новаком, і з підрядниками. Я, до речі, хотів би відзначити, що в цьому питанні у нас абсолютно є порозуміння з підрядниками, які працюють в Тернопільській області і виконують будівельні роботи на дорогах державного значення, зокрема з техтобудцентром, який в нас працює. Так, ми які не тільки взяли на себе зобов'язання по будівництву доріг, а й гарантії на ремонт доріг. І коли зараз ми, наприклад, виїжджаємо на дорогу, ми бачимо яму. Ще запитання, є що додати? Ця проблема вже не наша, це проблема цієї компанії. Я єдине і побажати, ну що додати, Ані? Є ще запитання? Степан Степанович, візьміть когось туди на роботу професійно. Ви будете мати величезну проблему. Аня і Володимир Гройсман зараз вам дав доручення тільки для того, що вам переходять величезні суми на ремонти місцевих доріг. І Аня вас якраз це і запитує. Тому ви, як голова адміністрації, знайдіть людину, яка не може контролювати. Це погано, що служба автомобільних доріг і робить, і замовляє, і потім підписує. Ви повинні зараз, давайте будемо думати разом. Так бути не можна. Не можна 300 мільйонів розпилити в повітрі. Ви прекрасно знаєте, як буває прописано, що дороги ще нема, а вже гроші пішли. В мене є пропозиція. В робочу групу ми готові включити представників Автомайдану, всіх організацій, самооборони, всіх організацій, котрі готові здійснювати. Ми будемо висвітлювати. Котрі готові здійснювати функції нагляду, які можуть дати можливість зберегти дорогу. Ми маємо ситуацію. Так, бо в нас Сорес нам сказав не співпрацювати з партією вашою. Ну, по-перше, я вони є членами партії. Ну, але у вас же є можливість. Ми з Сорусом домовимося. Я хочу, щоб ви трошки посміхалися, буде веселіше. Дуже дякую, ми вас почули, думаю, питання з дорогами закрили. І важливо, що ми почули, що є конструктив, так, одне одного почули, десь про щось домовилися. Ну, далі хочу, щоб ми вже цю тему по дорогах закрили і перейшли до іншого. Сьогодні, пане Спановичу, ви часто говорите про підтримку аграріїв, тваринництва, фермерства, таке інше. Є багато програм, мільйонні, мільярдні, так, які сьогодні будуть надаватися людям, щоб вони розвивали господарство. Ну, власне, але в асоціації фермерів кажуть, що подекуди складно скористатися. В них є до вас запитання, чи можете, можливо, ви потім посприяти, допомогти? Давайте почуємо. Програмою заплановано 1 мільярд на підтримку фермерів і кооперативів на протязі 3 років. Це майже буде 3 мільярди. От. Але тепер, коли уряд і Міністерство ОПК розробило порядок використання тих коштів, то виявляється, там фермеру неможливо взяти ту допомогу. От. Це приблизно так само, як, скажімо, гладенький стовп, його там намастили воском і зверху повішали щось цікаве. І кажуть, будь-хто може собі взяти. Ну, скільки туди на того стовба залізе? Ну, якщо один залізе, то добре. От так само приблизно такі в нас програми. Крім того, Тернопільська область – єдина область, я все наголошую, що з початку розвитку і становлення фермерства вона жодного разу в обласному бюджеті, в обласних програмах не було передбачено фінансування саме фермерів.
склад. І на сьогоднішній день от дуже просте. Вже 5 років вирішує питання обласна адміністрація, обласна рада, як підвести світло за рахунок бюджетних коштів до фермерського господарства. На сьогодні у нас тільки є таких два господарства. Одне з них вже 5 років ходить. Не знаю, скільки то друге буде ходити. Тому що посилають то до одного, то до другого. Тому ті мають дати, ті мають затвердити, ті мають погодити, ті мають розробити. І отак 5 років ходимо по колу. Я з головою асоціації фермерів ще предметно поспілкуюся по питанню, що стосується фермерських господарств і підведення електропостачання, але хотів би поінформувати, що це не компетенція обласної державної адміністрації займатися забезпеченням електропостачання. Для цього є відповідне підприємство. І це не державне підприємство, це відкрите акціонерне товариство «Обленерго». Якщо ця проблема є і десь потрібна комунікація в цих питаннях, я готовий її надати. Раз. Два. Що стосується порядку, я погоджуюся тут. На жаль, є певні проблеми, але ці проблеми вирішуються. Тобто ми абсолютно розуміємо, що ціла низка програм, вони мають неточності певні. Давайте, щоб наші глядачі розуміли, про що ми хоча б говоримо. Порядок. Так, навіть якщо гроші дають на створення кооперативів, так, то, в принципі, цей кооператив вже мав би існувати і показати хорошу діяльність. От приблизно так мені пояснили. Я хочу, щоб наші глядачі розуміли, що є програма чудова, гроші виділяються, але є певні умови, які мало хто може виконати. От тут, можливо, десь прописати звернення чи таке інше, щоб чи довідки. Давайте так поставимо питання. Значить, держава, за підсумками прийнятого бюджету на 2018 рік, спрямує щонайменше 6,3 мільярда гривень на підтримку сільськогосподарського сегменту в Україні. З них приблизно 4 мільярди – це має бути тваринництво. Але якщо буде важко скористатися, чи це не ці програми? 4 мільярди – це тваринництво. Тваринництво може бути підтримка спрямована на кілька складових. Перше, якщо в тебе є гроші, ти можеш отримати відшкодування на будівництві тваринницького комплексу до 25%. Якщо в тебе нема грошей, ти береш кредит в державному банку, і держава тобі дає кредит під 3% річних на 5 років в гривневому еквіваленті. Друга програма. Якщо в тебе немає техніки, ти можеш її закупити. За рахунок, мені здається, що люди, які з цим працюють, які хочуть скористатися, їм видніше. Так? Тобто, скажіть, є проблеми справді, якщо в когось є проблеми, можуть звернутися, у вас цілком, є певний центр, цілком, який може щось значить, порадити, так? Значить, що ми зараз базі, не давали поради аграріям. Наразі, на базі управління сільського господарства обласної державної адміністрації створений консультаційний центр, який покликаний сприяти і допомогти організаційно по створенню чудово. Кооперативів. Чудово, це чудова відповідь. Таких кооперативів в Тернопільській області вже створено так, 45. І багато дуже успішно працює. 45. Так, вони всі працюють, але більшість працює. Ну, і з тими проблемами, в принципі, до вас можна звернутися, можна і ви допоможете. В нас є запитання ще з мережі. Давайте ми подивимося. Нам попередньо надіслали, власне, Павло Савечко, це експерт з енергозбереження в міській раді. От він пише, що у вас такі на батареях є захисні щити. І я не знаю, так було недавно, так і вони і є. Це приблизно десь тут ваш кабінет, і так виглядає через тепловізор обласна державна адміністрація. Тобто, що величезні затрати, якщо б ви їх зняли, то ще на 20% могли б зекономити тепла. Він до вас звертався, щоб ви їх зняли. Чи зняли, чому не зняли? І чи це... Я не знаю, що це на моєму кабінеті, бо в мене в кабінеті... Ну, це в коридорах у вас, ми завжди бачимо. Дивіться, по-перше, це питання з мережі. Дозвольте вас поінформую. Я з заходами енергозбереження абсолютно погоджуюся і вважаю, що це правильна позиція. Станом на сьогоднішній момент, щоб ми розуміли, ну це не зовсім приміщення обласної державної адміністрації, це приміщення Тернопільської обласної ради. І заходами енергоефективності займається управління майна Тернопільської обласної ради. Ну ви їм порадите їх дозвольте, зняти? Дозвольте, вперше за багато років нарешті обласна рада розжилася разом з адміністрацією на те, що ми могли спрямувати кошти не на проблематику соціальну,
не на проблематику, пов'язану з війною, а на якраз енергоефективність заходи. І конкретне запитання. Дозвольте, чи дасте ви якесь розпорядження зняти ці щити, чи ні? Даю вам конкретну відповідь. Ми так, не тільки, ми вже міняємо, здійснюємо заміну вікон. Все добре, чудово. В нас є ще... З задньої сторони ми вже замінили. Добре, тепер в нас поступати є... будемо в цьому ще році. Ще один гість. Так, це Назарій Наджога, журналіст-блогер. Доброго вечора. Добрий вечір, Назар. Я знаю, що у вас є запитання, так? Так. І, в принципі, вже багато запитань, яких я мала ще поставити, ми не маємо часу, але я мушу дати слово. Ви, напевно, чудово знаєте про те, що з 1 січня 2018 року Україна зобов'язалася сортувати відходи. І, повертаючись ще до минулого... Це, до речі, ваша обіцянка. Ми знайшли її, що ви хотіли окружні центри і мали створити їх в 5-6 так, районах. І, до речі, відповідно, навіть є стаття на УНІАНІ про те, що, як повідомив УНІАН, голова Тернопільської обласної державної адміністрації Степан Барна, за попередніми розрахунками таких центрів має бути 5 або 6. Де вони в Тернопільській області протягом? Ми плануємо такі створити. Поясню по-першому. Значить, де зараз? Ну, ви, напевно, як ніхто, напевно, володієте проблематикою Малишівського сміттєзвалища. Ви знаєте, які зараз закони регламентують розміщення сміття на території населених пунктів. Значить, закон номер один про місцеве самоврядування, що відповідальність за тверді побутові відходи несе органи місцевого самоврядування. Але закон номер два говорить про тверді побутові відходи. Говорить про те, що вони не можуть бути розміщені на території населених пунктів. Саме тому ми зробили комплекс заходів, в тому числі правових, які надали можливість передати довгострокову оренду користування Малишівське сміттєзвалище місту Тернополю. Тут Ігор присутній, Ігор Чех, і він знає, що це вперше голова обласної державної адміністрації пішов на цей крок, щоб місто не було заручником можливої чергової сміттєвої блокади, в якій був свій час попередній міський голова Роман Заставник. Якщо є запитання, можемо зразу ставити тому, полювати, щоб Василь Степанович... Я до чого це кажу, щоб ви зрозуміли, конкретно, що цей процес в багатьох обставинах, він надзвичайно складний з точки зору формалізації і організаційної складової, незалежно від мене. Але я буду сприяти в цьому напрямку. Давайте так. Це говориться, це ми один робимо. Почуйте мене, так? Малишівське сміттєзвалище. Друге, ми говоримо сміттєзвалище, яке вже сертифіковане, це в Плебанівці, де приватне сміттєзвалище, де працює підприємство Катруб Богдан Бутрак, який вже успішно реалізовує цей проєкт, і не тільки реалізовує проєкт утилізації, зберігання і переробки твердих побутових відходів. Він більше того, він вже і постановив сортувальну лінію і сам живе біля цього сміттєзвалища. Але одночасно говорячи, це я вже говорю про другий потенційний відповідь. Я говорю про другий центр. Я ж ви ж спитали, ви мені порахували. Тепер я вам кажу, хочу вас шокувати. Ви знаєте, скільки таких сміттєзвалищ є на території області? Національна застихійник? Да. 700, за вашими словами. Я вам скажу більше. Я переконаний, що їх 1050. Рівно стільки, скільки населених пунктів Тернопільської області. А тепер давайте разом на зараз зробимо так, щоб всіх людей заставити звести сміття хоча б з трьох сіл в одне місце. Бо я, Назар, займаюся... А хто має переконати тих людей, які в цьому бо я займаюся якраз цим переконанням разом з Державною екологічною інспекцією, яка за підсумками, наприклад, рейду за останні 2 місяці знову проаналізувала стан утилізації сміття, і сьогодні є достатньо приписів. І треба розуміти, що ми маємо над цим питанням працювати. І я приймаю критичне зауваження, яке ми беремо на себе зобов'язання спільно разом вирішувати. Дуже коротко. Ну, якщо ви вважаєте, що сміттєзвалище Малишівське можна використовувати, ну, даруйте, як би там не було, часто вже говориться про те, що воно вже повинно давним-давно бути закрите. Назар, можна я відповім? Дозвольте. Ні, дивіться, це був коментар, а не запитання. У нас добре, тепер коментар правильний, бо він спровокує зараз, знаєте що, спекуляцію і серйозну проблему. На це треба відповісти. Ви зараз сказали, що сміттєзвалище не придатне. Але ви тепер собі уявіть, якщо за цим сміттєзвалищем ніхто не буде доглядати, і ми це сміттєзвалище, яке скидалося, почуйте мене, більше 30 років місто звозило сміття лише на призволяще з селом Малишівці. Це
те, що би я не побажав нікому. Все, добре, ми вас почули. Добре, давайте ще тоді, ми все ж таки хотілося б зачепити цю тему, про яку ви недушно на самому початку не дуже хотіли говорити. Давайте, ми не маємо часу, не маємо часу. Дивіться, в нас є, я б хочу дуже попросити ще наших режисерів дозволити мені 3-2 хвилинки дати ефіру, тому що не встигаємо дуже багато важливих запитань озвучити. Власне, я знаю, що і Назар вас хотів запитати щодо коштів величезних, близько 650 тисяч гривень, які виділені на інформування вашої діяльності у ЗМІ. Але під постом у Фейсбуці ми ще ці питання поставимо. Степан Степанович, ми вас затагаємо, ви дасте відповідь, окей? І дуже коротко, на сам кінець, бліц-запитання, окей? Чи обіцяли ви у 2016 році, що до 2017-го зробите якісну дорогу до печери у селі Кривче? Обіцяв. Зробили? Ні. Чи є у вас зброя? Ні. Чи правда, що президент особисто висловив вам своє незадоволення щодо голосування депутатів обласної ради на останньому засіданні? Ні. Чи довіряєте ви українській банківській системі? Так. Чи зберігаєте ви вдома готівкою понад мільйон гривень? Мільйон – ні. Зберігаю 2 тисячі доларів. 23 тисячі доларів і 400 тисяч гривень, якщо перевести, це більше мільйона. Це більше мільйона. Це не тільки в хаті. Скільки коштує хліб? Хліб, скільки коштує? Я беру хліб за 12 гривень. Чи зверталися до вас? Це нормально. Чи зверталися до вас працівники управління водних ресурсів з проханням не нав'язувати їм скандально відомого керівника Анатолія Качку? Зверталися і вже виправилися. І задоволені роботою отримували так, ні. Чи отримували ви подарунки вартістю більше як 5 тисяч доларів? Ні, в житті ніколи не отримував. Чи допомагали ви українській армії з власних коштів? А як ви думаєте? Так, ні. Так. Чи правда, що в облдержадміністрації працює власна хімчистка одягу для голови ОДА? Як це хімчистка одягу? Значить, ні. Ді, це що таке? Чи маєте ви номер? Моя хімчистка водів, це моя щітка, яка є. Чи маєте ви номер? Степане Степановичу, чи маєте ви номер мобільного телефону до президента? Маю. Чи дійсно Protection Group, фірма, з якою ви були пов'язані, є виконавцем всіх замовлень ОДА у сфері IT-послуг? Ні. Ви навіть не дослухали моє запитання, зразу кажете ні. Ні, бо не всіх. Мені дуже наполегливо кажуть, що нам вже варто завершувати, але в нас ще дуже багато запитань і в нас ще є спікери. Я дуже прошу потім, щоб ми всі питання озвучили під трансляцією у Фейсбуці і, в принципі, Єдине, хотів би почасти просто сказати, якщо ви говорите про зброю, в мене немає вогнепальної зброї, але в мене є травматична, щоб ви розуміли. Я маю офіційний дозвіл, і я її маю в розпорядженні. Тобто, щоб не було так десь перекручувань, я просто про це щиро кажу, як є. Ну, в нас ще є спікери, які також хотіли поставити запитання. Після ефіру ми зараз ще поспілкуємося. Якщо це можна було б протранслювати на Фейсбук, то нехай так і буде. Але в ефірі каналу ТТБ і на обласному радіо, і на українському радіо ми свою трансляцію завершуємо. Степан Степанович, я вам дуже дякую, що ви були сміливим і до нас прийшли. Я знаю, що не встигаємо. Так, ми знаємо, що багато громадських активістів прийшли поставити вам запитання до нашої студії. Дякую. Тобто ви були чесним, сміливим, відвертим. Я дякую, що ви до нас прийшли, тому що багато голів адміністрації в інших областях відмовилися. Кажу вам до побачення, на все добре. А то, що були нормально.